Про підсумки засідання контактної групи говорив і міністр оборони України, для якого ця зустріч була першою на новій посаді. Ми провели продуктивні зустрічі і маємо кілька нових заяв про підтримку з боку наших партнерів із різних країн щодо танків, ракет, боєприпасів, обладнання для розмінування. Ми зосередимося на винищувачах, навчанні персоналу у літаках F-16, допомозі у розбудові інфраструктури. Я також поінформував наших колег про найсвіжішу ситуацію на полі бою та окреслив наші нагальні потреби до кінця року, адже ми активно готуємося до зими. На Росії знову палає. У Сочі зайнялася нафтобаза. Полум'я спалахнуло неподалік литовища в Адлерському районі. Місто затягує величезна хмара чорного диму. Площа займання понад сотня метрів. На місце направили бригади МНСівців та рятувальників. Полум'я гасять 6 десятків вогнеборців. Залучають і спецтехніку. Заспокоюють, загрози поширенню вогню немає. Причини інциденту поки що невідомі. Однак очевидці заявляють, що до початку пожежі чули звук, який нагадував вибух. Репорт. Твою мать. Вот так, ребята. Это вам не шутки. 520 окупантів впевнено покрокували до пекла минулої доби. Напрям їм вказали українські захисники. Загалом, за даними Генштабу Збройних сил України, від початку Великої війни наші оборонці знищили майже 274 тисячі російських загарбників. Системно нищать українські військові і техніку загарбників. Минулої доби вони подбали про те, аби заглохли ще 7 танків та 17 бойових броньованих машин московитів. Навічно замовкли 34 артилерійських і одна реактивна система залпового вогню армійців РФ. Не стало у росіян напередодні ще й 37 дронів різного тактичного рівня. Їх приземлили захисники українського неба. Подбали наші воїни і про військовий автопарк росіян. Минулої доби вони спопалили 32 автівки та 3 машини спеціальної техніки окупантів. Сили оборони тиснуть ворога та просуваються на сході та півдні країни. Зокрема, українські військові продовжують наступ на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. Збройні сили України штурмували позиції росіян південніше Бахмуту. Нині закріплюються на досягнутих рубежах. За даними Генштабу, наші захисники минулої доби успішно відбили атаки противника в районі Ягідного, Андріївки та Мар'їнки Донецької області. А на Запоріжжі зупинили ворога біля Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки. Загарбники відступили зі значними втратами у живій силі та техніці. Загалом впродовж доби на фронті відбулося 24 бойових зіткнення. Вночі російські загарбники знову атакували Україну ударними дронами. Наша ППО знищила 17 із 24 випущених московитами шахедів. Інформацію щодо наслідків атаки уточнюють. За даними командування повітряних сил ЗСУ, росіяни запустили безпілотники з південно-східного та північного напрямків. Цього разу російські мопеди летіли по траєкторії Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина. За цим маршрутом захисники неба знищили 17 ворожих безпілотників. Пожежа спалахнула на нафтопереробному заводі у Кременчуці через влучання окупантів. Працюють екстрені служби, повідомляє обласна влада. Про постраждалих інформації немає. Вночі загарбники кілька разів гатили по Полтавщині. Сили ППО працювали по ворожих дронах. Росіяни знову били по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Під прицілом були районний центр Червоногригорівська, Мирівська та Марганецька громади. За повідомленнями обласної військової адміністрації, 5 оселі з побитими вікнами, понівечено і 2 автівки. Зачепило і лінії електропередач. Попередньо без постраждалих. Вартові неба з повітряного командування «Схід» перетворили на брухт 2 безпілотники московитів. Через ворожі російські обстріли минулої доби загинули 2 жителів Херсонщини, серед них і поліцейський. Ще 4 людини поранені. За даними обласної військової адміністрації, загарбники випустили майже 6 сотень снарядів по області. Вдарили по навчальному закладі у Херсоні, медичних закладах у Бериславському та Херсонському районах.
Юридичний двобій у Газі. Україна проти російської брехні. У Міжнародному суді ООН напередодні відбувся другий день слухань у справі позову Києва проти Москви щодо геноциду. Україна намагається довести, Росія збрехала про те, що українська влада чинить геноцид проти свого ж народу і, відповідно, вигадала привід для повномасштабного вторгнення. Якщо це визнає Фемида, то Україна матиме важелі впливу в усіх подальших судових процесах проти Московії. Цей позов – унікальний. Аргументи українських представників слухала Христина Катерина. Брехня до Гааги доведе. Московія вкотре витерла ноги об міжнародне право, а тепер мусить за це відповідати перед Міжнародним судом ООН. Другий день поспіль у Гаазі розглядають позов України проти Росії у справі щодо геноциду. Нині виступає українська сторона. Вітчизняні представники доводять, Російська Федерація спаплюжила Конвенцію про запобігання геноциду, коли вторглася до України 24 лютого. Росія веде війну проти моєї країни в ім'я цієї жахливої брехні. Нібито Україна коїть геноцид проти власного народу. Ця брехня є для Кремля приводом для агресії та завоювання. Москва не надала жодних достовірних доказів. Вона не може. Насправді Росія перевернула конвенцію про геноцид із ніг на голову. Міжнародна спільнота ухвалила конвенцію про геноцид, щоб захищати. Москва посилається на конвенцію про геноцид, щоб знищувати. Позов проти Росії Україна подала за 2 дні після початку Великої війни, 26 лютого. Київ обрав кмітливу тактику. Звинувачує РФ-ю не в самому геноциді українців, бо поки що цей факт довести украй складно. А в тому, що Москва неправдиво звинуватила Україну в геноциді проти свого ж народу. Адже саме байками про винищення українців на Сході Путін виправдовував своє повномасштабне вторгнення. Світ був шокований, коли Росія почала повномасштабне вторгнення до України у лютому 2022 року. А кроки, кульмінацією яких стало таке зухвале застосування сили, передбачали не лише нарощування військ довкола України на кордоні з Росією та Білоруссю. Їм передували 8 років побудови штучного виправдання так званої спеціальної військової операції Путіна, звинувачень України в тому, що вона чинила геноцид на Донбасі, якому треба запобігти і за який треба покарати. Це не були лише риторичні звороти, як хоче переконати Кремль. Попри 8 років нісенітниць про київський режим, хунту і нацистів при владі, напередодні представники Росії влаштували у залі суду виставу. Почали заперечувати слова Путіна та інших високопосадовців. Мовляв, закиди про геноцид на Донбасі насправді не були причиною війни, а всього лише стилістичними зворотами. Втім, адвокати України чітко наводять беззаперечні докази. Цитати кремлівських чиновників задокументовані від 2014 року. На додачу нагадують, саме Росія зараз вчиняє військові злочини, знищує критичну українську інфраструктуру й убиває цивільних, підриває ГЕС, депортує українських дітей та блокує порти. Всередині Росії про чітку мету повномасштабного вторгнення говорять відкрито на найвищому рівні. Але в цьому суді Кремлю незручно це повторювати. Тут він ховається від правди. Вчора ви також прослухали історію про київський режим і неонацистів, які погружували людям на українському сході. Це ще одна брехня, але вона підтверджує важливий момент. Суперечка існує, хоч Росія це і заперечує. Тому ця справа повинна бути розглянута по суті. Московія не стоїть над законом. Вона повинна бути притягнута до відповідальності. Україна закликає Міжнародний суд визнати, Росія перекрутила тлумачення геноциду і зловживає конвенцією. Київ також просить Феміду встановити, Московія не має законних підстав проводити заходи на території України, буцімто для запобігання геноциду. Справа безпрецедентна. Таких Міжнародний суд ООН не розглядав ніколи в історії. Не бачена досі й кількість держав, які беруть участь у слуханнях. Окрім Росії та України, ще 32 країни, які також матимуть слово. Усі вони на боці Києва. Кричущі факти цієї справи свідчать про серйозну небезпеку того, що Росія може дозволити собі підривати благородні цілі – конвенції про геноцид. Стаття 9 відводить суду вирішальну роль у цьому питанні. Не лише тоді, коли держава поплюжить конвенцію, скоюючи геноцид, а й тоді, коли вона неправильно тлумачить її, невірно застосовує положення або неправдиво заявляє про виконання своїх зобов'язань, тоді як насправді завдає непоправної шкоди сусідній державі та народу.
Слухання триватимуть до 27 вересня. Після цього суд повинен вирішити, чи приймає він скарги України та чи має повноваження розглядати справу по суті. Якщо Феміда юридично підтвердить, що Росія напала під надуманим приводом, то це полегшить усі подальші судові позови проти Москви.